8 травня відбулося районне свято, присвячене 69-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. В святковий день разом зібралися ветерани зі всього району та всі небайдужі до цього дня люди. У центрі уваги традиційно були ветерани. Ветеран Великої Вітчизняної війни Петро Щербань з Мирного з 1941 року по 1947 служив у лавах радянської армії і захищав від фашистських загарбників землю багатьох країн. До Берліна не дійшов, ранений був в Венгрії, німного не дійшов до Берліна. Попав я одразу в Севастополь, береговою оборони Чорноморського флота в 41-му году. Оттуда, коли Севастополь здали, 3 июля 42-го года, попав в госпіталь. Я 3 місяці в госпіталь, я 3 рази ранений був. Хоча з присутніх ветеранів не всі воювали на фронті, в пам'яті кожного з них живуть гіркі спогади про воєнні роки. Я 28-го года, я не воював. Но я работал вольнонаемных на складах боеприпасов. Возил бомбочки тачечкой, грузил в машину, отправляли на фронт туда. 1,5 года. После войны очень много было разбросано вот этих снарядов, мин. И мне пришлось 10 лет очищать вот эти территории от взрывоопасных предметов. В частности, Мелитопольский район. І вся Херсонська область. Дітьми угнали в Германію. В авто, у поїздах, в цих товарняках, як скот, нас гнали на убой. Гоняли німці нас, догнали нас до город Ліда. Ми з матір'ю були там. Отця на війну забрали, а мать угнали. Нас троє було. От, 2 сестри і брат умер уже. Велика вітчизняна війна торкнулася кожного мешканця Мелітопольського району. Майже в кожній сім'ї є рідні, які не повернулися додому з поля бою. Під час мітингу з теплими словами привітання до присутніх звернувся голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Дорогі друзі, поздравляю вас всіх з праздником, з Днем Победы. Желаю вам здоров'я, довгих років життя. Желаю оптимизма. В эти дни он нам всем необходим. И пусть цветет и процветает наша страна Украина. С праздником! В районі проживає 1594 ветерани Великої Вітчизняної війни та 296 учасників бойових дій. Районні очільники зазначають, що для них одним з головних завдань є покращення життя саме ветеранів. Та ціна, яка була заплачена вами і вашими бойовими товаришами за нашу свободу, за нашу победу, ми повинні в серцях передати своїм дітям, щоб ніхто нас ніколи не міг розділити. Ми були сильною, єдиною нацією. Я поздравляю всіх вас, низький вам поклон, дорогі наші дідушки, бабушки, всім, хто пам'ятає, всім, хто готов передати нашим дітям, нашим поколінням цю правду. В святковий день ветеранам вручили заслужені нагороди. Зокрема, Анатолій Хвостіков отримав орден за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеня. По завершенні мітингу учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять про загиблих воїнів та поклали квіти до меморіального комплексу. День Победы! День Победы! День Победы!